8 годин в дорозі, 125 кілометрів позаду та враження, які точно запам'ятаються надовго. Антон – любитель велопрогулянок, цьогоріч вперше зважився їхати на відпочинок на двоколісному. Ця ідея ще зародилася в минулому році. По-перше, я хотів проїхати за один день більше 100 кілометрів і хотілося мені побувати на Бакоті без палатки, взагалі без нічого. Ночував прямо на землі, на покривалі біля багаття. Прямо біля річки. Хлопець розповідає, із собою брав лише їжу, воду, предмети першої необхідності та знаряддя, аби розпалити вогнище. Тож витрат на місці майже не було. Переночувавши просто неба, додому веломандрівник вирушив уже наступного дня. І все б нічого, якби не труднощі, що виникли на зворотньому шляху. Це сталося недалеко від села Подільське. Я втрапив в яму і пісковнувся на піску. Забої руки, ноги, ребер. Тож замість дерев, адреналіну та вітру в обличчя, хлопцю довелося їхати до найближчої лікарні на швидкій. Аби уникнути можливих подібних ситуацій, досвідчені веломандрівники радять перш за все попіклуватися про власну безпеку. У Сергія позаду не одна тисяча кілометрів на велосипеді та більш як три десятки об'їжджених країн. Тож він точно знає, що необхідно прихопити. Безумовно, треба мати аптечку з собою, бо я не кажу про якісь там трагедію, що ви там собі впадете і ноги переломите, але навіть якесь, знаєте, подряпати десь завжди можна, якась навіть невеличка пластир, щоб заліпити, чи зеленка, ну завжди треба мати. По-перше, ми завжди майже вдягаємо якісь світловідбивні жилети, обов'язково їздимо в шоломах і, пересуваючись по дорогах, ми стараємося обирати на якісь траси, завантажені фурами, а другорядні дороги. Чоловік підтверджує, такі мандрівки дійсно економічно ощадливі. Кілька років назад ми проїхали по маршруту Харків, Бердичів, Мінськ, Вільнюс, Варшава і повернулись до Хмельницького. В сумі ми мандрували 3 тижні. Я витратив 25 євро і 180 гривень. А от якщо ночівля під зорями не для вас, у селах поблизу Дністра діють бюджетні хостели, де можна також поїсти та прийняти душ. Або ж є ще одне рішення – готельні комплекси. Проте у бюджетну мандрівку це вже не входить. Ціни в нас 900-850 гривень з сніданком, двохмісний номер за двоїх, а далі вже все залежить від номера. 1200-1600, ну самий дорожчий це в нас 2200. Тож вибір способу подорожі лише за вами. Але щоб не припало до душі, насамперед слід прорахувати можливі неприємні ситуації, як у випадку Антона, та бути готовим до їх вирішення. Однак хлопець запевняє, це досвід, а на черзі підготовка до поїздки в Буковель. І знову ж на своєму двоколісному другові.